Машина поліції прямує на прикордоння. Після оголошення добровільної евакуації з 5-кілометрової зони села тут спорожніли. Хто до родичів повиїжджав, хто куди? Там вже кілометра 3 до границі 4. Перші вибухи в Краснопільській громаді почули вранці 24 лютого. Одразу рушили колони рашистської техніки. І після деокупації обстріли Краснопільщини не стихають. Утім, із села Мезенівка виїхало не так багато мешканців. Навіть дітей залишилося майже півсотні. Добрий день. Добрий день. Що за дітки тут такі, а? Скажіть, як вас звати? Богдану 5 років, Ельдару 3 і найменшому Данилові лише 2. Ця багатодітна родина, попри небезпеку, не планує лишати домівку. Куди нам виїжджати? Дитина сирота, у нас немає куди виїхати. У мене взагалі нікого такого немає. Під час вибухів діти ховаються. У нас бувають обстріли, бувають по-різному. Звичайно, ховаємося в погріб. У нас погріб для цього пристановлений, плити на ньому. Буває онлайн-уроки діток в садиках. Поліцейські привозять гуманітарну допомогу і щоразу заводять розмову про евакуацію. Були передані продукти харчування, гігієни, одяг, іграшки. Також з родинами була проведена профілактична бесіда щодо переміщення в більш безпечні райони Сумської області. За гуманітарну допомогу дуже велике спасибо. На даний час це дуже потрібно. У родині Пономаренків дітей 7. Двоє старших навчаються в Сумах, їздять, як по возможності. Ну, їздять, і якщо цей, а п'ятеро зо мною навчаються онлайн. Ховаємося, он погріб, усі сусіди, сходимося і там перебуваємо. Цю сім'ю начебто вдалося переконати евакуюватися. Виїжджати і плануємо, ну просто тут привикли, думаю, можеш... Коли щось уляжеться, буде нормально все. Та поки Росія закидає прикордоння снарядами, нормально не буде. Тому ювенальна поліція та соцпрацівники і вмовляють батьків зберегти життя собі і дітям. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».